Розділ 14. Обвін. Пункт 14.1 виключено постановою Кабінету міністрів України. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ними, яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Перш ніж почати маневр обгону або випередження, водії транспортних засобів зобов'язані переконатися в безпечності їх виконання. З цією метою в транспортних засобах передбачені такі засоби, як дзеркала заднього виду. Водій зобов'язаний скористатися цими дзеркалами, а за їх відсутності оцінити обстановку, повернувши голову і переконатися в тому, що інші водії транспортних засобів не почали виконувати подібні маневри. Тільки після виконання даних дій дозволяється вмикати відповідний показчик повороту і починати виконання маневру. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання ліворуч. Даний пункт підкреслює пріоритетність руху транспортних засобів, що їдуть попереду, тому якщо на транспортному засобі, що рухається попереду, поданий сигнал показчика лівого повороту, водії транспортних засобів, які рухаються за ним, зобов'язані утриматися від виконання свого маневру. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Виїзд на смугу зустрічного руху вимагає від водіїв транспортних засобів підвищеної уваги, тому перш ніж почати виконувати маневр обгін, водій зобов'язаний врахувати швидкості транспортних засобів, що рухаються попереду, оцінити можливості свого транспортного засобу, стан дороги, погодні, кліматичні умови тощо. Зрозуміло, що якщо деякі з перелічених факторів не відповідають безпечним умовам, то від виконання обгону слід утриматися. Після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. Після виконання обгону водієві транспортного засобу забороняється різко маневрувати і перешкоджати руху транспортного засобу, який він обігнав. Під час виконання обгону водієві, який обганяє, необхідно дотримуватися безпечної дистанції та безпечної швидкості руху, заборонено шляхом різкого зниження швидкості перешкоджати руху транспортного засобу, що обганяється. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху даним пунктом правил дорожнього руху визначаються дії водіїв транспортних засобів, що обганяються, які не мають перешкоджати здійсненню маневру обгін. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Даний пункт правил дорожнього руху спрямований на збільшення пропускної здатності проїзної частини у разі руху нею тихохідних або великогабаритних транспортних засобів. В разі скупчення за тихохідним або великогабаритним транспортним засобом колони транспортних засобів водії тихохідних або великогабаритних транспортних засобів зобов'язані прийняти вправо і пропустити транспортні засоби, що скупчилися, а якщо дану дію неможливо виконати, то вони зобов'язані зупинитися на узбіччі, тим самим забезпечивши своє випередження. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Правилами дорожнього руху не заборонено здійснювати обгін кількох транспортних засобів, що рухаються один за одним, тому даний пункт правил акцентує увагу водіїв, що обганяють транспортні засоби, на тому, що у разі такого обгону допускається рух зустрічною смугою, коли права смуга зайнята нещільним транспортним потоком. Водіям, які обганяють, слід пам'ятати, що під час виконання цього маневру має забезпечуватися безпека дорожнього руху. У разі появи зустрічного транспорту необхідно перестроїтися на крайню праву смугу руху, не створюючи перешкод в русі іншим його учасникам. Обгін заборонено. На перехресті.
Обгін на будь-якому перехресті заборонений у зв'язку з тим, що на цих ділянках проїзної частини існує підвищена небезпека для руху всіх учасників. Крім того, увімкнення показчика повороту може бути неправильно витлумачено іншими особами, які беруть участь у русі, що може спровокувати виникнення дорожньо-транспортної пригоди. На залізничних переїздах і ближче ніж за 100 метрів перед ними. З метою гарантування безпеки дорожнього руху на залізничних переїздах і ближче 100 метрів перед ними правилами дорожнього руху забороняється здійснювати маневр обгону. Поза переїздом обгін здійснювати не забороняється, якщо це дозволяє дорожня обстановка, відсутні знаки 3.25 або 3.27, що забороняють обгін, і дорожня розмитка 1.1 або 1.3. Ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. З метою забезпечення безпеки пішоходів на пішохідних переходах і гарантування їхніх прав на переважний рух пішохідним переходом заборонений обгін ближче ніж за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті і за 100 метрів за його межами. У кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Оскільки в разі виїзду на смугу зустрічного руху існує ймовірність лобового зіткнення транспортних засобів, даним пунктом правил дорожнього руху забороняється здійснювати маневр обгону в кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. Правилами дорожнього руху забороняється здійснювати обгін інших транспортних засобів, які вже почали виконувати маневр обгону або об'їзду, здійснювати подвійний обгін, оскільки під час виконання маневру обгону або об'їзду зменшується видимість і оглядовість в напрямку здійснення зазначених маневрів. У тунелях. Тунелі є дорожніми спорудами, в яких обмежені маневреність і оглядовість, тому окремим пунктом правил дорожнього руху заборонено здійснювати обгін в тунелях. На дорогах, що мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку. За наявності декількох смуг для руху в одному напрямку зустрічний напрямок руху відділяється суцільною, 1-1 або подвійною суцільною, 1-3, лінією розмітки, перетинати які заборонено, тому даний пункт акцентує увагу водіїв транспортних засобів на тому, що обгін заборонений на дорогах з кількома смугами для руху в одному напрямку. Якщо встановити кількість смуг для руху в одному напрямку неможливо, за наявності бруду, снігу, дощу, то виконувати обгін транспортних засобів заборонено. Колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого. Даний пункт дублює пункт 3.4 цих правил. Перевірити свій рівень знань з даної теми ви можете, перейшовши за посиланням, закодованим в коді, зображеному на екрані. Бажаємо всім безпечної дороги!